Минулими вихідними на Буковині трапилося одразу три ДТП з невтішними наслідками. Одна з них смертельна. На автодорозі між селом Ломачинці і містом Новодністровськ 38-річний водій мікроавтобуса наїхав на пішохода. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Також на Кельменеччині 20-річний водій через високу швидкість допустив перекидання автомобіля ВАЗ. Унаслідок ДТП травмувалося двоє пасажирок віком 13 і 19 років. А у Красноїльську Сторожинецького району 58-річний водій Вольксвагена вилетів з дороги та врізався у припарковану автівку. Внаслідок удару постраждав кермувальник та троє його доньок віком 11, 12 та 17 років.